Привіт! Я Пилипенко Дмитро, і я приймаю участь в благодійній акції Ice Bucket Challenge. З великим тремтінням в тілі я прийняв виклик від моєї коханої дружини Пилипенко Ірини та передаю естафету своїм друзям Володимиру Огурцову, Сталенному Олександру та Кравцову Єгору. Будь ласка, перерахуйте кошти на потреби нашої армії. А зараз я беру відерце льоду, справжнього льоду, висипаю його в відро води. Ось воно яке. Сильна та загардована армія України! Відіб'є бажання нападати на нашу країну.